Збройні сили України контратакували селище Калинівка на північ від Часового Яру. Це тривожне свідчення того, що ми не досягаємо вовремя тих цілей, які ми поставили. Мікрорайон Канал у місті Часів Яр повністю зруйнований, але залишається в руках українських військових. Зараз українські війська відбили більшу частину Калинівки та відтіснили російських окупантів від каналу біля Часового Яру. Знаєте, колись було таке висловлення «бої місцевого значення». Так виглядає, лінія фронту доволі стала, і якось там екстраординарних успіхів немає жодна сторона. Тобто люди б'ються за ті автомати, про які ви казали. Наші з нашого боку, а росіян зі свого. Є якісь, вони намагаються розвинути наше слабке місце для того, щоб розвинути якось це в ініціативу. Ну, це моє особисте враження, як це я бачу. Ми завжди кажемо, що озвучувати можна не озвучувати, точніше, але по вашому напрямку, можливо, від побратимів також інформація надходить, що можете додати. І загалом, наскільки ці атаки, знаєте, ми радше в репортері, тут в новинах напрямому говоримо про кількість обстрілів. Зокрема, почастішили вони на запорізькому напрямку, тому що якщо це 400 вимірюється, то в аудиторії може скластись враження дійсно, що це просто величезна кількість. Що додасте? Да я нічого не додам. Вони насправді розтягнули лінію фронту дуже сильно з харківськими активностями щодо Овчанська для того, щоб відтягнути наші резерви. І вони прощупують, де вони можуть бути де вони можуть мати успіх. Тому я не бачу нічого екстраординарного тут, і вони будуть намагатися знайти, нащупати точку, де ми більш слабкі для того, щоб зробити там вирішальний якийсь свій удар. Це може бути Запоріжжя, може бути Часів Яр, може бути Вовчанська Покути. Так що, ну, просто зараз те, що бачу я, це такі постійні, як в боксі, обмінні ударами для того, щоб завдати основного удару. Ну, це моє особисте враження. І в цій вервиці, в цій канві, зокрема, те саме перегрупування на Харківщині, де, каже Генштаб, трішки ворог, якби, ну, як заспокоївся, знаєте, менше зараз там бойових дій, але от такі перегрупування проводяться відповідно через те, що отримали по зубах від сил оборони України і тепер намагаються по-іншому якось діяти і зрозуміти, як далі діяти чи як. Як ви охарактеризовуєте ці події? Ну, це статична звична робота, але так відбувається завжди. Навіть на одній ділянці фронту вони будуть шукати більш слабке місце. Під Вовчанськом у них немає стратегічної перемоги. Так вони зайшли до половини в місті, вони з якимись виступами, місто наполовину наше. Ну, це те, що я бачив по картах. От. Але наші контролюють логістику, і не так вже все легко. І також треба зазначити, що зараз відстань між передовими частинами в певних ділянках фронту збільшилася, ну, завдяки тим самим СТВ-дронам. Тобто провести непомітно логістику для того, щоб завдати основного удару, вже складно. І ми бачимо все, і вони бачать все. Ну, війна, вона міняється, і вірогідно вони шукають нові підходи для того, щоб мати певний успіх. Тому що війна 23-го, 22-го року, вона дуже сильно відрізняється від війни 24-го. Щодо постачання і підтримки сил оборони, ми то в принципі говоримо, звісно ж, кожного дня про це, там, знаєте, про саміти, зустрічі, виступи і так далі. Але що найголовніше, треба мати чим бити ворога в принципі. Те, що можете додати зараз в ефір, аби в людей також було розуміння. Ну, моя особиста думка з цього приводу, добре, що нам дають якісь певні засоби враження, зброю і такі інші. Але дуже шкода, що ми не маємо цього свого. Протягом 30 років ми не винайшли жодної своєї стрілкової системи. Ракети «Нептун», ну так їх лишилося перелічити на пальцях, «Стугна» також небагато. Так нам дають, але все ж таки на майбутнє нам мало, ну, треба було мати своє. Щоб не звертатися в критичний момент до сусідів і не казати, дайте нам там набої трошечки, бо у нас закінчується. Ну, зараз трохи краща ситуація, ніж там 5 місяців тому. Але треба теж розуміти, що ми окрема держава, і ми маємо піклуватися про свою безпеку самотужки. Зараз, мабуть, не найкращий час ховати заводи, тому що вони луплять по всій Україні. Але все одно щодо стратегії розвитку Збройних сил та нашої військової доктрини, я все ж таки
був би дуже вдячний, якби це ми робили самотужки, а не чекали допомоги від партнерів. І приватний бізнес не тільки впряглися, я, звичайно ж, про FPV-шки, перш за все, та й загалом системи дронів, безпілотні авіаційні комплекси, якщо ми вже про це відверто говоримо. А як у росіян, добре, бо я хотів по-іншому висловитись з цим справою. Ми так збираємо, знаєте, загальну думку військових і наших оборонців, які з'являються в ефірі прямого, будь ласка. У них дрони поставлені на поток, їх виробляє держава. Ну, ті дрони, які не розірвалися, ті, що я бачу, вони зроблені, вони мають номер, якщо це алюмінієва рама, є, до речі, і фанерна рама. Тобто вони роблять це масово. У них державне виробництво. І загалом за ці 2 роки Росія переналаштувала своє виробництво на те, щоб забезпечувати свої сили наступу потрібними засобами. У них цим теж є певні проблеми, і не саме з дронами, загалом зі зброєю. Треба розуміти, що у них більше ресурс. І Україна, наприклад, не має таких можливостей, як Росія, щодо переходу економіки на військові рейки. Чому? Тому що, ну, по-перше, ми не готувалися, і по-друге, коли кажуть військові рейки, люди не зовсім розуміють, що це таке. Росії трохи простіше, тому що більшість громадян Російської Федерації, вони є рабами, і вони будуть робити те, що вони захочуть. У нас з дронами ситуація, ну, я б назвав її паритетною, хоча це не так. У росіян дронів більше, але є певні технологічні і управлінські моменти, в яких ми трохи краще. Ну, це моя, знову ж таки, це моя особиста думка. На іншій ділянці фронту може бути трохи інша ситуація. І щодо дронів, ми ділимо це питання завжди на дві частини. Друге, те, що ви зазначили, пілотування, зокрема. От тут цікаво. Так, тому що про справність і майстерність українських дронщиків ми вже все знаємо і відзначаємо постійно, але отут треба зрозуміти, як в них з цим. Окей, можна наробити велику кількість там техніки, дронів, але все одно не ми керує людина. Вони не пацани, вони працюють добре. Угу. Давайте, ну, відійдемо від того наративу, що росіяни – це Ванька в валенках. Ні, вони вміють. Вони вміють. У них доволі професійна армія, у них непогані пілоти. Ну, загалом, просто, знаєте, якось так вийшло, що протягом цієї війни, якби ображаючи росіян, всі кажуть, що вони там такі нефахові, некомпетентні. Це не так. Вони роблять свою роботу добре і мають для цього більше можливостей. Якщо казати про дрони дальньої розвідки, такі як Суперкам, Зала, Орлан, то у них з цим загалом проблем немає. Наприклад, мені потрібен зараз мінішарк, він коштує шалених грошей, і я не можу розраховувати на державу, щоб його отримати. Тобто мені треба запускати збір, шукати людей, спонсорів, які це будуть купувати. У них з цим питання значно краще і легше. Мавіки втрачаються кожного дня десятками, а Мавік коштує грошей. Де мені його взяти? На жаль, у нас проблема з постачанням цього. Так що вони кращі в цьому. І пілоти у них теж дуже-дуже фахові. У них є спеціалізовані групи, які цим займаються, на кшталт нашого мадяра. Ну, то трохи менше, менш успішні, як на мене. Але як би то не було, у них все в порядку з цим. Вони не дурачки в валенках. Не треба так думати.